Зливоскиди біля будинків 135 та 137 на Слобожанському проспекті останній раз чистили минулоріч. Тож настав час чергової планової чистки, а оглядовий колодязь тут став аварійно небезпечним. Цей колодязь був протягом тривалого часу відкритий. Він закиданий сміттям, рештками бетону, пляшками, чим завгодно. Колеса, пліти от це, бутилки, все. Місцеві розповіли, що стару кришку колодязя продавило колесом вантажівки. З тих пір все й розпочалося. Та що, весь мусор, який був такий, туди і сипали. Тут завжди після дождя багато води і невозможно пройти. Аби повністю вичистити такий колодязь, необхідно 2-3 години. Зараз хлопці очищають колодязь на колекторі, після чого буде накрито стаціонарною кришкою, буде приварено. І сподіваємось, що люк залишиться на місці, і колектор буде працювати і виконувати свою функцію. Зливоскиди у Дніпрі чистять 2 рази на рік. Комунальники повністю закінчили очищення на головних вулицях міста та перейшли до дворів житлових будинків. Марія Хребтєвська, Дмитро Петрук, Дніпро-Ньюс.